А от хто загинув у Львові, копи знають, але від того не легше. Бо ж сталося все на так званому острівці безпеки. Містяни впевнені, трагедія на совісті комунальників. Водії вже кілька днів скаржились на конструкцію, помітити яку на дорозі дуже складно. Через відсутність знаків та розмітки, невидимий острівець понівечив вже не один десяток автомобілів, а тепер забрав із життя мотоцикліста. Чому той злощасний клаптик дороги перетворився на портал смерті? Невже дійсно є вина комунальників, чи просто водіям слід бути уважнішими? Євгенія Полікарпова розбиралася. 42-річний айтішник Юліан Слободян був завзятим байкером. На мотоциклі він наїздив не одну сотню тисяч кілометрів по Європі, а вбила чоловіка рідна львівська дорога. Того фатального дня він виїхав на своєму Кавасакі по справах, але плани на життя обірвав острівець безпеки. Мотоцикліст не помітив, чи він когось об'їжджав, чи ще щось не помітив острівця. Вискочив на нього і вилетів на зустрічну, попав під автівкою, під вантажівкою і все. Оці от парканчики поставили вже аж ввечері того дня після аварії. Як досвідчений мотоцикліст міг не помітити у білий день дорожню конструкцію? Ви не повірите, але комунальники просто забули попередити про темний острівець розміткою та знаками. Це підтверджують і місцеві мешканці, які щодня проходять тут. Днів два я ще штату їх не було, десь, може, два дні назад. А так, тут людей не травмувало, і смертельні були випадки за багато років. Невидимий острівець працював для Юліана як трамплін. Тож втриматися за кермом він не зміг. І хоч чоловік був у шоломі, шансів вижити не мав. Бідолашний прожив лише кілька хвилин після фатального зіткнення та загинув ще до приїзду швидкої. Спеціальні обгородження та відповідні знаки комунальники встановили на цьому місці лише після трагедії. А того фатального дня помітити на дорозі смертельно небезпечні острівці було вкрай важко. Свідки запевняють, що мотоцикліст в'їхав на перешкоду і від удару його викинуло прямо під колеса зустрічної вантажівки. Комунальники лише руками розводять та своєї провини, як і зазвичай, не відчувають. Кажуть, острівець був обладнаний знаками, але куди вони поділися, хто зна. Це дорожні знаки 4-7, об'їзд перешкоди і таблички з вертикальною дорожньою розміткою, які відразу ж в цей же день було збито невідомими особами. Після чого було обгороджено, встановлено знаки придорожньої роботи, попередження та об'їзди перешкоди, які також були знищені. Натомість водії переконують, що на небезпечний острівець скаржилися кілька днів поспіль до трагедії та вимагали, бодай, якось позначити його на дорозі. Назарій особисто звертався до комунальників, адже сам добряче постраждав через недолугу конструкцію. Вийшов, побачив, що в мене в автомобілі відірване колесо. Як потім я взнав на сервісі, що в мене розірвана цапа, багато елементів ходової частини. Я нарахував 18 автомобілів, це на протязі 20-25 хвилин, що я стояв на дорозі. 18 автомобілів переїхали так само через цю перешкоду. Наступний день після того, як я виставив це в інтернет, якийсь чоловік написав скаргу від мого імені. Тепер поліція шукає винних у загибелі байкера. Сім'я Юліана також готова провести власне розслідування та буде звертатися до суду, аби за грати не потрапив якийсь цап відбувайло, а справжній винуватець непоправної трагедії. Бо ж без тата залишилися двоє маленьких дітей.